пропаганда майбутнє все одно будує на минулому. Шароварство – це в голові митця. Давайте чесно, скільки тут знімалося російських продакшенів, виробляли спільні контент. Тоб створювалося так, щоб було неможливо взагалі робити кіно. Вітаю, з вами Аліна Бондарчук з Центру протидії дезінформації РНБО України. І це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та дезінформацію з різних сфер нашого життя. Подкаст підготовлений у межах реалізації проєкту ПРООН «Сприяння безпеці людини через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною, що реалізовується за фінансової підтримки уряду Японії». І сьогодні у нас в гостях акторка українського театру та кіно. Не побоюсь сказати, у нас заслужена артистка України. Це треба вже боятись сказати. Ірма Вітовська. Хочу розпочати з основного питання, яке цікавило нас і наших читачів. Це образ українця у російському кіно. Радянське кіно, сучасний кінематограф, російський, якщо можна його так назвати, кінематографом. Який образ був тоді українця, який він є зараз, і чи взагалі щось змінилося? Так, ну давайте спробуємо українця почати вичленяти, можна так сказати, в образах українського кіно різної доби, різного ставлення, загравання з українською, з українством як таким, в різний період воно було, і на початку, після терору 20-х, коли виникає німе кіно, і починається якась така певна загравання з українськими травмами, це 20-ті роки, оцих лівацьких ідей, земля, цінність землі, цінність українців, яких експлуатували якісь певні капіталісти, певні свої буржуазні націоналісти. Відповідно, такого матеріалу і контенту сюди, в цю сторону є. В 30-х роках українця намагаються зробити поборником так само комуністичних ідей. На 40-ві роки і Голодомор – це теж відповідь, як репресії серед духовенства, науковців, митців і звичайних селян, які складали небезпеку в тому, що українці завжди чинили опір. Відповідно, ще українці розуміють, що таке приватна власність, земля. Тут стає розумінням, що українець готовий відвоювати своє право на землю. В кіно ми починаємо бачити, що українець вже постає негативним персонажем, який шкодить радянській владі, і далі він тільки набирає обертів з Другою світовою. Це все колаборація з німцями, це все українці, які воюють за незалежність в лавах УПА, українці, які бачать іншу Україну і є диверсійними носіями для неї в лавах радянських військ, які бачать інакше взагалі всю цю Україну. Тобто українець на весь повоєнний і післявоєнний час, поки йдуть репресії сталінізму, є таким певним носієм досить агресивної для радянського часу суб'єкта. І якщо він, наприклад, не сповідує загальні принципи. Є переосмислення старих картин 40-х, 50-х, де українська влада, де радянська влада, тоді переосмислює українську класику. Mm-hmm. Є екранізації Кобилянської, але все одно вона ставить акценти над поганими панами, над поганими людьми українського походження, які є куркулями, вона все одно змальовує цих постатей, і вся радянська українська школа в голову дітям втолкмачувала власне таке бачення на героїв літератури, що вони от, власне негативні, і все, іншого підходу нема. Це так нав'язувалося меншу вартість, що от бідні селяни, це якісь
якісь... Другий сорт. Так, бідні селяни – це нещасні, але вони недорозвинуті культури, тому що їх висмокчують якісь певні вампіри, багаті буржуазні українські націоналісти, які хочуть привести цих селян в ярмо під європейських буржуазних чи американських, в залежності, як зовнішня політика відгукувалася. І є фільми, які будуть лежати на полицях, такі як «Тіні забутих предків», такі як потім «Білий птах з чорною ознакою», ну і, звичайно, потім «Вавилон». Картини, які будуть екранізовані і ляжуть на полиці чи «Криниця для спраглих» надовго, тому що вони будуть говорити, власне, про українську ідентичність. І «Пропала грамота» в україномовному варіанті, і «За двома зайцями» в україномовному варіанті. Їх всіх посягне, от, власне, ця заборона, а вирізані сцени, вичищені і зроблені в такому суржикоподібному моменті, вийдуть на екрани загального простору тої Радянської імперії. Це зараз те, що працюють вони, воно нічим не відрізняється. Це те сама абсолютно історія. Вони витягли знову ворога українця, який є бендерівцем, який є Другу світову, вони знову почали юзати у це своїй побідобєсі. Вони роблять з нас нацистів, тобто вони роблять те, що робили з народами, які були приречені в очах колонізатора, з іншими своїми колоніями наповно знищення, геноцид. Тобто це продовження 20-х, 30-х, 40-х років абсолютно. Тобто ці всі свідки, Крим, Донбас, ось ця... Так, це складова. Це складова. Це, це складова, і вона більше розрахована на окуповані території, вона більше розрахована на підпитку носіїв їхнього світогляду всередині країни, вона більше розрахована на своє власне населення як таке. Для мобілізації, власне, свого населення. Вони розуміють, що в Україні це не є велика частина, але вони є, ці люди, вони, звичайно, їх на них розраховують. І, звичайно, за час окупації в тому самому ДНР, ЛНР і в Криму так само відбувалися процеси, де частина людей підпала під це, під цю світоглядну правду. Ну, ми повинні це розуміти, і так само є вони по всій Україні в різному відсотковому цьому, але вони є. А якщо повернутися в, знову ж, історію кінематографу і театру, і в принципі, є таке поняття, ви його теж вживали, меншовартості. От я би хотіла поговорити про це поняття меншовартості і згадати ваш просто чудовий проєкт «Леся плюс Рома». Це, якщо я не помиляюся, це був перший український ситком. Україномовний. Україномовний, так. Ну, україномовний. І ситком перший, бо ситкомів вони творили тоді, не знали, що це за жанр. Угу. Але що україномовний продукт – це перший. Перший. Ігровий. Ігровий, так. Перший. Не дубляж, не це ігровий. Так. Телевізійний, і... так. Так, так, так. І... Ну, я не можу сказати, що перший, тому що були в 90-х до окупації інформаційного простору, яке відбулося в середині 90-х. На початку 90-х ще екранізував Олег Бійма, і це був злочин з багатьма невідомими, «Пастка», були проекти «Острів кохання», які ще відбувалися. Потім була зроблена спецоперація по окупації всього простору Російською Федерацією, власне, через прокладки, які тут були створені, через народжені різні, ну, ціла така мережа продакшенів, які почали виробляти туди. І, по суті, банкрутували всі студії, все створювалося так, щоб було неможливо взагалі робити кіно. Все було так створено, це чисто була зроблена спецоперація, не тільки штучно. З кіно. Так, і відповідно, якщо казати оцей занепад середини 90-х до кінця, то до 2004 року цей занепад відбувався. У 2004-му це от єдиний проект, який був, вийшов. І, власне, єдиний, і потім і все одно залишився він надовго єдиним, на жаль, продуктом україномовним. Багато критиків в той час... Ну, я маю на увазі в чистому, бо те, що робив Притула, там «Файна Україна», це вже, ну, переспіви, це... але це більше такого телевізійного шоу, от такі скетчі. Мається на увазі, от взагалі, так, це був перший, вони вже були потім, але це був перший і, на жаль, останній в такому жанрі на довгі роки.
Я пам'ятаю той період, казали, що це найкраще, що було в українському телебаченні тоді. Всі дивились, збирались родинами. Я пам'ятаю, дивилася статистику на Вікіпедії, здається, 2 мільйони глядачів вас дивилося в ефірі, тобто в моменті. Так. 2 мільйони – це дуже велика цифра, як на ті часи. Але багато критиків вже тепер, дивлячись «Леся плюс Рома», кажуть, що там був присутній ось цей такий комплекс меншовартості в плані тому, що Рома полюбляв так полаятись російською, там були чисто російськомовні персонажі. Так, і коли передивляємося ці серії, то ми таке враження складається, що ніби режисер, чи можливо це була загальна ідея, типу догодити теж тій стороні, що ні. От... Ні, не було ні. Такого. Насправді, якщо ви подивитеся теми, що стосуються україно-російських відносин, в Лесі і Ромі все з цим здорово. Ці меми зараз гуляють про те, що вони вже тоді сперечались. Навіть була серія, коли вони були в Москві з тими героями російськими. І теж якби з цієї позиції там більш їх, якби, можна сказати, тролили. Ну, справа в тому, що це формат, і герої зустрічались наші з ними, і їздили не тільки туди, а їздили і в Європу, і на різні острови, якби. Питання в тому, що ми робили абсолютно картинку зрізу те, що за вікном. Угу. Ми ж не можемо викидати, що частина українців послуговувалася російською мовою. Ми не можемо відкидати, що частина українців послуговується суржиком. І на той час, ще до революції чи помаранчевої, ми почали знімати літом 2004-го, де ще революцію навіть і не ніхто не відчував. Що вона настане восени. І відповідно, що ми намагалися бути чесними і показати всі різних представників, які населяють і наш всесвіт. І тому, власне, була різна. Ну, але більшість це таки українських топових позицій були україномовними. Мало того, були україномовними урбаністичними. Ми не входили в таке загравання суржиком. У нас були певні приколи, які звучали російською, навіть англійською. Ну, тобто це сленговість, яка була, вона і зберігається, на жаль, зараз ще у російської багато в сленговості, тому що українці мало наробити багато дурні. Це для, якраз для сленгу і оцей всяка така, ну, не дуже приємна історія, але яку дуже люблять підлітки, але яка потім все одно зберігається в дорослих. Всі ці приколи типа, короче, всі ці, вони мали бути створені в україномовних якихось, ну, ну, якби створені і популяризовані, так? Все-таки так, давайте чесно, скільки тут знімалося російських продакшн, виробляли спільний контент. Не було відчуття такого, і ніхто не допускав, що росіяни можуть стати такими, як вони були 20-ті, 30-ті, 40-ві роки, а виходить, можуть. І це можливо, дійсно, на той час їх тільки ж почали присаджувати на українофобство, ще дуже мало було часу. Вони не наважились тоді на військову агресію, власне, що їх сам масовий громадянин не був готовий. Ще не було так розкачана ця стрічка, коли пропаганда працює 24/7 з пошуком українця як ворога. Це ж треба дістати його ворога з старих пам'ять. Його ж треба все забрати в нього, поступово там засумніватися в його праві на перемогу над нацизмом, засумніватися в його праві і смішній мові, почати поступово це діставати. Це ж велика країна з великим населенням. Не всюди, там і багато, там вже багато народів. Це ж народи, які є в тюрмі, дегуманізовані, яких далі йде геноцид над їх ідентичністю. Вони там це продовжують. І, власне, дати цьому якусь аргументацію, що ми йдемо з війною, ще було досить рано. Тобто, ця вся ще споріднення,
єдність, як це брати. Треба було вбити оцю, я не вірю в цих братів, ще раз кажу, це теж видумана історія, але вбити в головах у росіян оцих братів. Їм треба було вбити і народити українця, який абсолютно неадекватний, божевільний, який зазумбований, який їх ненавидить, якогось зробити монстра. Для цього треба час. Відповідно, був у них була робити це зсередини, відповідно, ніяких у нас не відбувалось гуманітарних подвижок, ми були окуповані, нічого ми не могли серйозно зробити, тільки могли так триматись і вчити дітей. Що стосується далі, помаранчева революція, опа, це вже їх дуже налякало, але з приходом назад на прем'єрство Януковича і далі на президентство, вони зрозуміли, що вони встигнуть знову зсередини, ну, щоб не витрачати ресурс свій, зброю, зсередини, так і це. Ну і, звичайно, Євромайдан, це ні в кого не стояло вже ніякого сумніву, що вони почнуть війну, тому що вже от якраз між помаранчевим в 2005 році починаються створюватися оці фільми «Ми з майбутнього», «Тарас Бульба», де українці вже мають бути тільки з Росією, інші, де українці вже абсолютно негативні, «Адмірал», де все це, от ці «Біла гвардія», де українці, ну от всі сторінки пересмислюються, витягаються знову ці страшилки Бандера, Петлюра, Мазепа, і пішли широким махом, вони 2005, 6, 7, 8, 9, 10, 11 створюють контент, закріплюючи Україну, знищуючи її як українця. Ага, ще одне є таке у нас поняття в кінематографі, на жаль, яке перейшло, так як ви кажете, з Радянського Союзу, шароварність. І з яким ми стикнулися в Україні, коли почали виходити фільми, серіали і з ось цим, як ви кажете, діагнозом. І зараз ми бачимо, що відозмін... У мене такий був досвід. Зараз будемо про це говорити. І зараз я бачу останні картини, особливо «Любов» – це Антоніо Лукіч, «Мої думки тихі», «Люксембург, Люксембург» – це зараз, мені здається, найкраще, що може бути для молоді, та й в принципі в кінематографі. І чи змінилося бачення в режисерів? От тоді, які були запити і які запити зараз? Я зараз не можу сказати, тому що я зараз не знімаюся. Закінчила за момент вторгнення тільки картину «Казимір Малевич». Вона точно ніяк не може бути до «Жароварщини» віднестися. У мене був досвід такий «Останній москаль». Я на другу частину не погодилась, власне, і за то, що я не так бачила першу частину, як, ну, по-перше, давайте, ми не можемо дивитися, актор не часто, він не приймає участь на всі складові, він має там... В мене там були тільки сцени, пов'язані з актором Назаром Задніпровським, які відбувалися суто в моїй локації. У мене мало було сцен, де я знаходилася зі всіма. І, власне, от там, де я знаходилася зі всіма, у мене почалися якісь певні підозри, що тут щось відбувається не те, як я собі це уявляла. Власне, ну, але... таке, і тому, коли вийшов продукт, я відмовилась щиро, сказала каналу, що я не буду приймати участь в продовженні. В чому шароварство? Шароварство – це в голові митця. Відповідно, коли цих митців ціла колектив, якщо ми говоримо про продюсера, редактора, автора сценарію, режисера, які ж вони якось реагують і кучкуються на ці ідеї. Це А. Або свідома диверсія, або свідома робота на приниженні української якоїсь теми. Б. Або тупо заробляння грошей, а хтось це свідомо замовив. І це звичайно, коли шароварщина ще в голові. Коли ці митці не відкрили для себе Україну в дуже інтелектуальному світі, в дуже креативному. Ну, наприклад, для них дуже далекі там відгуки на те, що відбувається зі смаком українців, чому там така реакція на той чи інший продукт, чи це кіно, чи візуальне мистецтво, як оце в Стрийському парку на скульптури Корчового. Так? Ну, коли люди абсолютно позбавлені відчуття візуального мистецтва кінця 19-20 століття, тому що зачищено все, і соцреалізм досить буквально примітивізував, і культивувалося примітивне, наївне мистецтво, і, власне, і соцреалістичне, і великість
якісь великі шедеври світу, а свої були закатані, сховані. От, власне, тому люди ж не всі розбираються в Примаченко, навіть в народному мистецтві. Ну, ніхто ж не розуміє, чому в неї такі дивот звірі, що це означає. Ніхто ж не залазив туди. Відповідно, для багатьох мистецтво сприймається як естетичне задоволення, або дуже смішне, таке пряме, естрадне. Ну, тобто, коли плутається розважальна історія такого якогось... Ну, я так можу сказати, якогось такого розважального геть прийому, коли людей ну, масового видовища. І мистецтво як явище, яке покликане на зростання людини над собою вчорашнім. Відповідно, тут пішла така диверсія, коли сплутали все карти і починають називатися твором мистецтва ті продукти, які якраз є першими. І нав'язується людям, що це дуже великий, хороший внесок в культуру. Тобто культура, так, це широке поняття, але часом зловживають, що елемент розваги не може бути елементом мистецтва. Угу. І, відповідно, він дає дії тільки зараз, на сьогодні. Але коли ми його обрамляємо там і подаємо, що це мистецтво, ми зловживаємо тим, що ми дезорієнтуємо людину, а що ж є справді таке одне і друге. І, відповідно, ми можемо продавати певну таку низькопробну, дуже жуйку, видавати за супер якусь новаторство, за супер якийсь проект, за супер якийсь талановитий продукт, який мільйони людей люблять. Мільйони людей люблять, вибачте, сидіти на дивані і дивитися телевізор, а не підняти задницю і піти там на виставку. Ну, відповідно, але ж це не означає, що виставка від того втрачає свою місію, а диван свою. От і все. Яка дезінформаційна кампанія вам запам'яталась найяскравіше? Що ви на рахунок неї дезінформаційна? Дезінформаційна від росіян. Що ви на рахунок цього думаєте? І як би ви порадили боротися з цією дезінформацією нашим глядачам та слухачам? Це в плані того, що медіаграмотність, як вона працює в житті і як вона би повинна би працювати, на вашу думку? Ну, по-перше, я би радила, щоб мати опір, мати чисто розуміння, критичне мислення всіх подій, яких пов'язаних в часі. Потрібно розібратися в своєму минулому. Є дуже багато крутих історичних платформ, де люди посилаються на документи, архіви, де для вас вже розкрита дослідницька історія минулого, а також без цього ви не просунетесь. Ви завжди будете втрапляти в те, ну, покоління, які ви зростали в радянських школах, це особливо стосується, без самоосвіти, без переосмислення всієї вашої радянської освіти по-новому, ви будете заручником російської пропаганди найбільш. Діти, які погано вчилися в школі, власне, історії, літератури, філософії, і які так само це занедбали, були довший час в російськомовному інформаційному фоні, в регіонах, де російська, де українська була просто як декартована прикладна якась історія, так само є інструментами впливу. А люди, які чітко визначилися, які пробудували собі питання прийнятності, починаючи від античних часів і до сьогодні, мають оцю всю чітко пробудовану дорогу для себе, вони є менш вразливими, тому що, відповідно, вони вже як органічно будуть в кожному, не те що десятилітті, в кожному році дивитися причинно-наслідкові появи і сигнали, що відбувалося, чому ті чи інші закони були впроваджувалися, хто їх лобіював, на яких засадах працювала партія, кого представляли, які за цим стояли олігархічні сили, які були співдружності в цьому плані з країною-агресором. Пропаганда майбутнє все одно будує на минулому. Вчора Євромайдан – це вже минуле. Це вже епоха. І, відповідно, будь-які події, які пов'язані вчора, це вже є момент для його викривлення. І тут треба розуміти, що без цього
це буде неможливо. Я дуже рада, що тепер є іспит повернули, який було скасовано за минулого міністра освіти, тепер повернули обов'язковим, це історія. Тому що без цього Росія вкладає великі кошти на історію і на розуміння. Перше, що вони знищують, це підручники з історії, мови, літератури. Вони, власне, ту фейкову історію, яку їм переписували за Катерини, і за Івана Грузного, Розного, і далі, і за радянського, вони все поєднують, вони вичищають, там працюють цілі так звані чорні історики, які це, бо світлі всі поїхали, або їх поїхали. Тому, власне, треба це розуміти, що нічого не змінювалося, і далі це продовжує робитися. Ну, як приклад, наприклад, є, от ми згадували Тарас Бульба фільм, так, який так. був, заходив там, до нас. Так, там, де мав нещастя потрапити Богдан Сильвестрович, я думаю, що він потрапив реально, не знаючи, що існує два твори Тарас Бульба. Один «Руки Гоголя» 39-го року, здається, чи 37-го, я маю на увазі 1830-го. Або і так само 1841-го роки, як Гоголя наполовину, де чвертина вже втрутилися, дописали, власне, цензура, і цей твір проданий. Гоголь цей твір продав. Втручалася в нього вже царська певна цензурована колегія, де вписували туди Україну, от всі ці наративи. А у Гоголя була проблема зі здоров'ям. Він продав цей твір, туди зайшли і дописали те, що вважали за потрібне. І відповідно в другий твір і був екранізований. Мало того, він не був ще, там дописали ще автори певні, які були, я так розумію, окучені російською цією, або куплені, або завербовані. І вони створювали далі цю історію, там ще дописав. Цей твір заходить до нас в український прокат. Дуже багато залів, люди йдуть. Ну, на той час це ж ще зірки радянської доби, там боярські всі ці. І сучасна музика Росії. Так, і всі вони туди заходять, і все це намагаються зробити помпезно, намагаються перестрибнути Гофмана з огнем і мечем. І воно, значить, звичайно, все дуже дешево, все дуже не тримається, але в зв'язку там, можна сказати, фейсом, який в цьому фільмі, люди йдуть і до залів. Ну от, як працювати на упередження такому серед людей, які закінчували спільний простір радянський, які Тараса Бульбу теж пам'ятають тільки так, з цим наративами 41-го року, але не 39-37. І, власне, ну, для цього мені здається, що Україна не може зняти свого Бульбу в зв'язку з тим, що діє всередині п'ята колона. Україна інформаційно окупована. Тут йде боротьба між українцями, які бачать Україну, і тими, хто їм не дає. Всі вони закриті, зашифровані. Ми не розуміємо, де йдуть, які там йдуть тиски. І ми таку картину не можемо екранізувати. Мало того, у нас ще не зрілі команди і нема готового митця, який би хотів це. Ну, тому що це мало того, що треба ще хотіти дуже. Я не вірю, коли треба, бо інакше це кон'юнктура. Часом треба, щоб визрів митець сказати слово про цю ситуацію. І що, вони ступку у нас забрали в цьому, відповідно, що ми можемо? Нічого і не треба, тому що робити слабку картину і воювати зі слабкою картиною – це не вихід. А можна бути робити так, тобто, наприклад, картина йде в прокат, ми викупляємо в неї в кінотеатрі в цей рекламний час, де перед сеансами йдуть реклами, і тільки перед цією картиною ми заводимо на 10 хвилин, от в розмірі цього рекламного 7-10 хвилин, часу таку документальну невелику історію, як Гоголь продає цей твір і як туди втручається. Відповідно, ми заводимо людям антидот, люди антидот ковтнули, і в картині вже ці всі капкани для них не страшні, бо вони їх точно бачать. Так?
Так. Ну, так працює взагалі зі всім. Вакцина від... Вакцина від отруєння, так. Тобто ви вже можете далі собі... Тверезо дивитися. Тверезо дивитися і цим. Тому, власне, тут треба хороший мозок, хороших спеціалістів, і можна малими кроками воювати проти великих ресурсів. Просто ті, хто ці малі кроки здійснюють, мають бути дуже потужними, креативними інтелектуалами, носіями, яких мають залучати і на них мають працювати. Ну, це мають бути люди, які мають дуже добре і продуктивно працювати, вони мають бути в авторитеті, а не ті, хто зручні, ті, хто цікаві, тому що це зовсім інша ситуація. Те саме я от боюся, що цей, ну, я рада, що свідетель теж цей провалився російський, якого всі боялися. І навіть я чула, що в цій самій їхній союзній сателиті в Білорусі прийшло 4 людини тільки на нього. Так. Ну, відповідно, що воно не спрацювало, і фільм дуже поганий вийшов. А значить що? Не треба створювати альтернативну, не треба сідати так з Шулером, грати його шельмовими картами. Якщо у нас нема митця, який створить точно круту роботу, а він може народитись тільки сам, коли він сам народить цю роботу. Мало того, цей митець має мати авторитет серед кіногалузі, і не тільки України, а й європейської. Митець, як мінімум, міг би бути презентований якимись роботами. Митець, як мінімум, має авторитетну підписку під себе, ну, підписка таке слово з 90-х, ну, окей, має бути на себе від авторитетних кіномитців тут, які кажуть, він дуже круто думає, він дуже розвертає історію класно, він класно це... А от, власне, тільки тоді можна розуміти, що можна ризикнути. А давати комусь, бо я от, о, я готовий, давайте я зніму цю історію, я досить сумніваюся. Я не вірю, тому що це більше йде опрацьовування коштів, тут більше йде, власне, якась ситуація. Мені здається, що всі найстрашніші речі про найболючіші завжди говорили митці, коли вони були до цього готові. Коли вони, ви знаєте, ситуації, коли ти не можеш про це не сказати. Mm-hmm. От все зійшло, що ти не можеш вже нічого говорити, крім як ти не можеш от про це не сказати. От ти не можеш більше ні творити, нічого, ти мусиш випустити це, тому що ти вже не можеш це в собі тримати. Це народити, це. Ви ж не можете весь час ходити вагітний. І от коли воно лізе, ви мусите це вже... Але коли ви робите подушку і кажете, що ви вагітний, дайте мені гроші, я народжу. Ну, вилізе пух такий, вилетить і все. Ну, як так. Виліз Тарас Бульба. Ну, так. Дякую вам за розмову, за приділений час. На цьому все. Подкаст «Поговоримо» з Ірмою Вітовською.